На кухні свого помешкання у Сан-Франциско Анна Волошина замішує тісто під свої фірмові вареники. Жінка вже третій рік поспіль навчає американців готувати українські страви. Ділиться рецептами як і на майстер-класах, так і у своєму блозі та в інстаграмі. Анна приїхала до США 9 років тому, коли стартап її чоловіка купила американська компанія. У випускниці економічного факультету Київського університету не було права на роботу в США перші 3 роки. Я сиділа вдома і готувала їжу своєму чоловіку, тому що він дуже хотів українські страви, він дуже любить українську кухню. І ми почали запрошувати його колег до нас в гості. Я готувала борщ, вареники, їм дуже подобалося. І я завела блог і почала туди постити рецепти і фотографії. Один зі стартапів, який організовував вечірки, запросив Анну сфотографувати фірмові страви шеф-кухарів Сан-Франциско. Згодом запропонував Анні спробувати приготувати вечерю. Я приготувала вечерю по рецептам моєї бабусі, моєї мами. І я зробила качку. Я зробила 5 качок. Качка з яблуками мамалига, мариновані огірки, помідори, квашена капуста і, звісно, чарки горючого. Я зробила наливку вишневу. І люди просто з'їхали з глузду від української наливки. На десерт були трубочки з кремом. Вечеря Анни викликала фурор. Відвідувачі закохались в українську кухню. Анна почала влаштовувати вечері кожної неділі. Так, я роблю варенички з сиром, і його дуже важко знайти в Америці, якщо немає десь магазину з російськими чи українськими товарами, це неможливо. І я роблю сама. Коронавірус зупинив великі вечірки, але Анна не перестала куховарити. Тепер навчає, як готувати страви онлайн. Стандартна аудиторія – це 1000 людей. Також Анна працює над своєю кулінарною книгою. Це такий невеличкий манускрипт, де я записала 10 рецептів, де я розписала свій концепт, що я хочу зробити. І зараз я його вже відправила до всіх видавництв, які займаються кулінарними книжками. Це дуже класна культура, яка може стати наступною культурою, яку підхопить вся Америка. Тому що філіппінська кухня, вона була десь роки 3 назад, це найпопулярніша кухня. І до цього ніхто її не знав, і вона не була така розповсюджена. Але потім з'явилися класні шефи, які почали показувати, що ти можеш зробити, як ти можеш покращити. Вареники, пельмені, паляниця з сиром, квашені помідори та компот. На величкий обід Анни сьогодні має скуштувати її афроамериканська подруга Джой. Ой, смачно. Анна за столом жартує. Саме переїзд за кордон допоміг їй перетворити хобі на професію. Тепер у неї немає сумніву, чим хоче займатися у житті. Мріє лише про те, щоб здобути другу освіту в кулінарній академії. Христина Шевченко, Голос Америки, Сан-Франциско, Каліфорнія.